Героям слава! Перед нами гравчиня команди Дю США 1 дівчата, преміум Ліга Чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Поділися своїми враженнями про гру. Ну, мені дуже цікаво було грати про такої команди, як Старбол. Вони дуже цікаві, але деколи хотіли, щоб виграти, але ми їх подолали цей шлях і виграли. Сильна команда Старбол? Так, сильна. Як тобі сьогоднішня перемога? Дуже вразливо, дуже багато емоцій. Хочеться, щоб більше так вигравати всіх. Що сподобалося сьогодні? Ну, як ми всі гарно працювали і досягнули чогось. Що побажаєш своїм дівчаткам у цьому сезоні? Щоб вони забивали голи, гарно працювали над м'ячем і в них все виходило на поле. А собі? А собі дуже багато голів забити і більше емоцій. Є якийсь секрет, як правильно поставити м'яч, щоб забити гол? Треба крок зробити і вдарити. Ага. Є в тебе там своя особлива тактика, так? Ну, я тактикою своєю так і... Ну, я просто як граю, так і вмію грати. Ага. І все виходить? Так. Все, клас. Бажаю тобі успіхів. Дякую.